Ми всі добре знаємо слово Євхаристія, а похідним від цього слова є євхаристійність. Тобто це вища міра вдячності людини Богові. Причащаючись Христа, ми маємо, як церква, ставати людьми євхаристійними, людьми подяки, вдячності. Вдячність ніколи не лежить на поверхні нашого життя. Вдячність завжди треба шукати. Егоїстичні спрямування нашого життя відводять нас від того, аби дякувати. У часі війни, окрім того, що ми боїмося, хвилюємося, нам таке важливо вміти стати на коліна і сказати: «Боже, я тобі дякую. Я тобі дякую за прожитий день. Я тобі дякую навіть за якийсь болючий досвід». Багато людей потребують доброго слова вдячності. У наших домівках хтось виконує скромну працю по дому. Він потребує, щоб хтось євхаристійно пригорнув його і сказав: «Я тобі дякую, що ти служиш мені, що ти виховуєш дітей, що ти приділяєш так багато часу для того, щоб наш побут був добрим». Вдячність робить нас справді людьми, які розуміють, що таке Євхаристія. Бо причащатися Христа на літургії – це щойно початок. Це не остаточна ціль. Коли каже Золотоуст про кров, яка тече в жилах людини, кров Христа, яку ми приймаємо з святої чаші, яка стає нашим ДНК, нашою основою, вона має провадити до того, щоб ми ставали Альтер Крістус, другим Христом, які приносять цю вдячність і поширюють її далі. Тисячі і тисячі християн, мільйони християн, які причащаються Святої Євхаристії, є носіям Христа Євхаристійного. Напевно, найбільша мета Христа, аби ми ставали людьми подяки. Подяка робить нас благородними. Тільки людина, яка має вдячність, стає справді привітною, доброю, уважною. Для того, щоб подякувати, треба добре придивитися часто. Бо нічого часто не є очевидним. Нас оточують багато дарів, які не мусять нам дані бути. Дар є тоді даром, коли він подарований. У часі війни ми, напевно, не раз мали нагоду побачити, що те, що ми так багато були наділені, тепер немає. Ми так би хотіли пережити один день, коли це прокляте слово «війна» назавжди покине наші уми і наші вуха. Подякуємо за цей досвід, за досвід болю, досвід, який, можливо, трансформує нашу націю, яка так потребує переміни, яка потребує людей, які будуть добрими людьми вдячності, благородних устремлінь. Нехай Господь, який вчинив на Тайній вечері таїнство Євхаристії, таїнство подяки, наповнить також усі наші кроки нашого життя.